Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко. У Дніпрі демонтували 6 зупинних комплексів, які належали місцевому приватному підприємцю. Двоє з них були встановлені згідно із договором інвестування, який передбачає неможливість його розірвання в одноосібному порядку та сплату штрафу у розмірі 20% від загальної суми інвестування, яка складає по двом зупинним комплексам майже 1 300 000 гривень. Підприємця, за його словами, в цей термін не попередили та жодної компенсації він не отримав. Чоловік звернувся до правоохоронців та подав позов до суду. Фізична особа-підприємець Іцкевич Олег Маркович встановив у Дніпрі у грудні 2018 та березні 2019 два зупинних комплекси згідно з договором інвестування. Інвестиційні комплекси були облаштовані посадковими місцями для людей з ручним під'їздом для транспорту. Кіоски, які були встановлені у ці комплекси, були розвернуті у протилежній дорозі бік, щоб вони не заважали. Там був доступ до інтернету та розетки для зарядки телефону. Всі вони були встановлені на підставі розроблених техніко-економічних показників. Всі були прийняті згідно акту вводу в експлуатацію. 14 червня власник зупинного комплексу отримав повідомлення про демонтаж цих двох інвестиційних та ще 4 звичайних зупинних комплексів. 20 та 21 червня знесли всі 6 комплексів. Повідомлення на 4 комплексах. В повідомленнях було вказано, що по 4 зупинним комплексам нам дають час до 26 червня. По інвестиційним взагалі жодних паперів про розірвання договору не було. І інформації про те, що вони будуть зноситися, теж не було. Окрім цього, на місце одного здемонтованого нашого зупинного комплексу по вулиці Пастера за 5 днів встановили новий кіоск. Причини демонтажу власнику не повідомляли, розповідає юристка Євгенія Стасовська. Поштою йому надіслали акт обстеження служби з надзвичайних ситуацій, у якому йдеться про порушення правил пожежної безпеки у зупинних комплексах. В даному приписанні було сказано. В цьому приписі було сказано, що 20 та 21 червня проводилася перевірка у наших знесених кіосках. Тобто на момент, коли ДСНСники нібито проводили перевірку, цих комплексів вже не існувало. Їх вже о 8 ранку знесли за адресою Дмитра Яворницького, 44, а об 11 ранку – Довернацького, 1. Тому ніяк вони не могли там вже проводити перевірки. Згідно з укладеним інвестиційним договором, говорить Євгенія Стасовська, розірвати його в односторонньому порядку неможливо. Сторона зобов'язана повідомити за місяць про свої наміри та сплатити штраф у розмірі 20% від загальної суми інвестування, яка складає по двом зупинним комплексам майже 1 300 000 гривень. Підприємець подав позов до Господарського суду Дніпра, звернувся в прокуратуру та написав звернення до Головного управління служби з надзвичайних ситуацій. Як повідомила речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Дар'я Гричищева, нині за цим фактом триває службове розслідування. З проханням прокоментувати ситуацію ми звернулися до міської ради Дніпра, з якою був укладений інвестиційний договір. Представниця прес-служби Анастасія Поповська відповіла, що у міськраді прокоментують цю ситуацію після рішення суду, до якого звернувся власник кіосків. Яна Стойкова, Роман Бондар. Новини на Суспільному. Дніпро. Десятирічний турист із Дніпра травмувався у Закарпатських горах. Інформацію про це рятувальники отримали вранці 5 серпня, повідомила речниця надзвичайників Закарпаття Наталія Батир. За її словами, травму хлопчик отримав під час проходження туристичного маршруту на гору Говерла у Рахівському районі. Рідні хлопчика розповіли, що він рубав дрова і сухирою розрубав собі пальці на ногах. Вони намагалися зупинити кровотечу, але їм це не вдавалося, тож вони звернулись до служби порятунку. На допомогу їм вирушили фахівці гірської пошуково-рятувальної частини. І об 11:30 вони дісталися місця знаходження туристів, надали хлопчику допомогу першомедичну і в подальшому транспортували його до лікувального закладу. Наразі життю дитини нічого не загрожує, стан його здоров'я стабільний. Рішенням Господарського суду Дніпропетровської області СКП «Дніпроводоканал» стягнуть збитки у сумі 8 700 000 гривень за забруднення поверхневих вод Дніпра внаслідок скиду зворотних вод із перевищенням допустимої норми. Позов до суду подала прокуратура. У Дніпрі у режимі реального часу можна переглянути трафік автівок на мостах. Ситуаційний центр запустив 3 трансляції – Замурського, Кайдацького та Південного мостів – для того, щоб кожен міг спланувати свій маршрут заздалегідь, зважаючи на завантаженість переправ. Трансляції можна знайти на ютуб-каналі ситуаційного центру.
У Дніпрі розпочав роботу безкоштовний рухомий мамографічний кабінет. Машина курсуватиме віддаленими від лікарень районами міста. Серед них житловий масив Північний та район Ігрені, селище Таромське та Мирне. Пройти обстеження можуть жінки та чоловіки, які підлягають факторам ризику. Перший у місті рухомий мамографічний кабінет почав роботу біля центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10. Далі він курсуватиме за маршрутом два рази на тиждень – вівторок та четвер. Апарат дозволяє проводити діагностику захворювань молочної залози. Надала цифрове обладнання вартістю у 6 мільйонів гривень обласна державна адміністрація. Цифровий мамограф дозволяє проводити діагностику за рентгеновськими знімками. Також дозволяє роздруковувати рентгенівські знімки на паперових носіях. Це дуже важливо і актуально, тому що захворювання на рак молочної залози в місті Дніпро зростає. За 6 місяців 2019 року вже виявлено рак молочної залози у 211 пацієнтів. Це не тільки жінки, а є ще і у чоловіків. Пройти обстеження можуть люди віком від 40 років, які підлягають факторам ризику. Процедура триває 15 хвилин. Робити обстеження потрібно раз на 2 роки. Результат мамографії отримують через 2-3 дні після процедури. До групи ризику відносяться категорії жінок старші за 40 років. Це пізні дітонародження старше за 30 років, пізня менопауза старше 55 років, безпліддя, тривала гормонозамісна терапія менопаузи, куріння та вживання алкоголю. До 30 років тільки, якщо в неї є якісь показання для цього. Якщо виявили методом ультразвукової діагностики, бо жінкам до 40 років роблять ультразвукову діагностику молочних залоз, то якщо щось виявиться, то тоді лікар-мамолог скерує при потребі жінку на мамографію. Алла Губська останні 10 років робить мамографію у лікарні. Жінка розповідає, що раніше потрібно було довго чекати свою чергу, та й коштувало це недешево. 2 роки тому – близько 350 гривень. А в мене є сімейний лікар. Вона мені ще в іюні сказала, що буде такий мамограф. Записала мене в чергу, і я от прийшла з направленням. Раніше це було все платно і в медикумі, а тепер безкоштовно, дуже комфортно. За 15 хвилин я пройшла все обстеження, і тепер буду знати, що я здорова. Безкоштовний рухомий мамографічний кабінет курсуватиме за маршрутом 2 рази на тиждень. Ольга Запорозька, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.